Добрий день, це канал «Я і мої кози». І ми їдемо з Почаєва з базару. Трошки скупилися. Ось така в нас погода. Туманна, дощова. То дощ, то туман. Коротше кажучи, погода називається «Одихніть від роботи». Ну, тепло порівняно на дворі. Та й порівняно тепленько. Я не ходила, бо я не маю часу, я суто на базар і то бігом, туди і назад. Саме головне, що я їздила, ми купили. От. Що остальне? Покажу, що ми ще купили. Багато не купляла. От. Ну, трошки скупилися. Ось такі діла. Приїдемо додому, покажу, що ми купили. О, а це спуск з крутої гори. О, тут такий туман, хотіла вам показати. З крутої. В нас буде крута, називати не будемо як. Тут такий дуже-дуже крутий підйом і дуже крутий спуск з таким серпантином. Ось. Там в тому тумані ліс є. Ось. Барує. Там внизі перші ті болота ніхто не сіяв, не орав, а зараз сію то руд. Перша худоба все спасала. Зараз. Гриби. А? Гриби. Ну, гриби будуть, да, після того дощу. Опеньки будуть рані, можуть бути, як дощі файні підуть. Ось таке діло. Ось такі то діла. Бачите, як гарно. Тут дуже страшно зимою мені їхати, я боюся сюди їхати. Як приходиться, та їде. Ліс відкривається, як нижче з'їжджаємо, трошки видно робиться. Ось така красота у нас. От і вже і з'їхали за рука. Так, я на городі. Така у нас малинка, красунька. Смачна, присмачна. Подивіться, яка. Здорова, прекрасна. Ну, у нас дощ падає. Питали мене, чи квітки мої змерзли. Змерзли. Покажу зараз. І заодно розкажу, що я купила сьогодні. Бо зняти не зняла, забула. Спішили бігом, бо пішов чоловік їхати. І бігом-бігом я в тому, бігом-бігом забулася розказати, що купила. Квітки змерзли. Ото й був мороз. Тоді, коли мої гарбузи змерзли, і квітки змерзли. Ось так. Розам, хризантемам нічого. Майори, генерали змерзли. Чорнобривці примерзли теж. Так що от таке діло. А горох мій цвіте повним ходом, він морозу не боїться. Бачите, як цвіте? Якщо більше морозу не буде, він вже має лопатки, там вже такі файні стручечки є, ну ще зернят нема. Ось, то ще й буде мати горох пізній. Так, розказую, що я купила. Так, це мій виноград, тутечка дозріває. Купила я сьогодні 4 мішки тої. Господі Боже, як його? Скажіть мені, я скажу вам, макухи. Я їздила вмисне по макуху, бо мені треба козам. Ось, поки був чоловік вдома, ми поїхали, купили макуху. Ось і сіль лизуни козам. Макуха, мішок. 30 кілограм, вроді там, мішку, він казав. Ні, хватить, хай з'їдьте.
Білий в жолоб, я зараз прийду поділю. А ні, сам поділи всіх. О. 300 гривень мішок макухи. Ось. Сіль-лизунець. 100 гривень в один. Оцей квадратний. Слоїки купила 1,5-літрові. Ціни не знаю. Я питала не повню, чесно не повню. Ні літрових, ні 1,5-літрових. Ну і чого ти не фокусуєшся? О, сфокусувалася. Знаєш, така велика файна. Ну, дождя, не хочу збирати в дощ. Моє завтра не буде, позбираю. Ось. То я козам таке купила. Так, що я ще купляла? Купила два зеркальні, ні, один зеркальний, один не зеркальний карп. Два карпи купила. Заплатила 350 гривень. Таких два здоровених. Ну, ми вже їх з'їли. От. Купила Наталі двоє штанів по 500 гривень. Купила дві її шапки, осіння і зимова. Одна 200, друга 250 гривень. Так, дві шапки купила. Що тут я ще купляла, щоб я не забула. За слоїки сказала, що купляла. А, купила сливок. 3 кілограми по 25 гривень. Кілограм бананів. По 75 гривень. Подорожчали банани, страшно. Ось. Не знаю, чи в нас, чи ще в кого як. Скажіть, в кого яка ціна на банани, бо в нас подорожчали. І що ще? Щось я не пам'ятаю, що то я ще купляла. Навірно, що то і все, що я купляла. Більше, вроді, нічого не купляла. Такого. Навірно, що ні. Не помню більше. Ось, в мене зацвели мої полуниці другий раз. Ну, вони цвітуть дуже рідко. Другий раз. Ось. Залабухи не померзли. Бачите, які гарні. Ну, фокусуйся. Не хоче. О, знаєш, така гарна квітка. Ось там ще є зацвітяна. Ось там є зацвітяні. Ну, і ще вам красоти трошки покажу. Зацвітає мій пізноцвіт. Стільки цвіту вже не. Повно-повно. Ось таке діло. Там в мене м'ята дуже гарна розрослася. Красота. Ось таке діло. Так що, такі-то в нас ото справи. Тут ще от якась полуничка цвела. Га? Добре, дякую. Ось, щавель треба вибрати знову. Засолити, навірно. Коротше кажучи, роботи є повно, город треба копати, капусту треба попарити, сховати в морозилку на голубці на зиму. Ось. Ще мені мають прийти полуниці з агромаркету, ті, що з весни до морозів родять. Я там заказала, казали, що десь до 15 вересня мають відправити. Ну, не знаю, подивлюся, коли це вони прийдуть мені. Ті вуса трохи нагнали, дощі пішли, треба буде, бо просили в мене полуницю. Треба буде вибрати, дати вусів трохи людям, хочуть посадити, хай садять, бо то будуть загусті дуже. Оці то менші вусів мають, ті, що я в розсаднику заказувала. А ті, що в людей купляла, то ті дуже вуса женуть. Ось, так що то таке. Оце таке я купила сьогодні на базарі. Ось. І я довго на базарі не була. Ми за годину часу скупилися, бо я знаю, де продавався, де продається макух весь час. Я там того дядька весь час беру. Кожний рік купила той макух і причесали додому. Ось таке то діло. От. М?
Вже майже солодкі. Ще чуть-чуть, але вже їсти можна. Смачненький. Дуже гарний, расненький того року. Ще пару днів погодиці б. І він би був би супер. Вже був би стиглий. Ну нічого, почекаємо. Ось таке діло. Це Ігор травина косив козам на завтра, щоб була. Бо мокро. Гички ломити не будемо. Як є трава. Горішки мої. Листя померзло. Не виднося так. Бачите, яке чорне поробилося, померзло. Оце як був мороз. Ось таке то діло. Так. Гарного всім дня, мирного неба, хорошого настрою. Всього всім найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.